На штурм, як під Прохорівкою в 43-му. З великої кількості танків та бронетехніки просто полями. Інститут вивчення війни опублікував фото найбільшої механізованої атаки росіян з жовтня минулого року. 36 танків та 12 ворожих БМП намагалися прорвати українську оборону, утім, намарно. Сили оборони знищили 12 російських танків та 8 БМП. І як відбувався цей бій, докладно про ситуацію на Авдіївському напрямку прямо зараз розпитаю майора Сергія Цихоцького, офіцера 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Я вас вітаю, пане Сергію, слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Отже, перш за все, якою є нині оперативна ситуація навколо Авдіївки? Чи намагаються прориватися росіяни? Намагаються постійно. Постійно проводять свої штурмові дії, постійно ведуть розвідку активно. Але наразі їм це не вдається. Сподіваємося, що не вдасться і надалі. Для цього все робимо, тут знаходимося. Штурмові дії, докладніше, давайте поговоримо про це. Тобто вони намагаються, прориваються малими групами, піхотою, чи все ж таки застосуванням бронетехніки? Прохорівка в нас тут поки що на напрямку нашої бригади немає. Але оці штурмові піхотні малі групи, вони йдуть практично постійно. При цьому все це супроводжується, я скажу, що небо дуже сильно і таке прям горить цими їхніми розвідувальними дронами. Постійно FPV-дрони літають. Класіка жанру. Поки що і снарядів у них вистачає для обстрілу наших позицій. Також противник не нехтує обстрілами цивільних містечок, селищ. Ракетами. Це і С-300, це і КАБи. Частенько, скажімо так. Не так активно, як це було при захопленні Авдіївки, безпосередньо в саму Авдіївку, коли вони крили. Але оцю тактику терору вони продовжують. Про значну перемогу пропоную поговорити. Днями в районі села Тоненьке, де сили оборони знищили третину російських танків за один бій. Цей механізований наступ росіян, нагадаю, 36 панцерників і 12 БМП, в Інституті вивчення війни назвали першою такою від жовтня 2023-го, коли РФ почала нову кампанію з захоплення міста. Тож, поясніть нам, як вдалося знищити стільки танків і розкажіть за цей бій. Працювали наші сусіди більш активно за допомогою старшого начальника. Я маю на увазі артилерію старшого начальника. Класика жанру. Чому? Тому що вся ця техніка, в першу чергу бронетехніка важка, яка з'являється на полі бою, це перша мішень. Завжди увагу, концентрація йде саме на те, що може десь, скажімо, проникнути в нашу оборону, де і має там броню, захист. Тому туди концентруються всі сили. Бачите? Ще раз доказує, що майстерність наших воїнів абсолютно, я не когось не хочу виділити в окремо, всіх в комплексі дає такі результати. Працює артилерія, піднімаються дрони, які також, вони в першу чергу і виявляють противника. Потім противник панікує, тому що починаються прильоти, вони реально кидали, наскільки мені відомо, вони кидали техніку і втікали з поля бою. Хоча героїчно завжди описують свої там подвиги в лапках. Насправді все абсолютно навпаки. І далі вже там вже поодиноко добивають цю піхоту, яка розбігається. Також FPV-щики, як правило, допалюють техніку, щоб її вже не можна було по-новому налагодити і знову запускати в роботу. Застосування важкої бронетехніки на рівні батальйону. Чи є це ознакою, що росіяни готують наступ саме на цьому напрямку? І чи є ознаки формування ударного угруповання для наступу, який, за словами президента Володимира Зеленського, може відбутися вже у травні-червні?
Ну, от, що в напрямку Тоненького, що в напрямку Невельське, Нетайлове. Оце у них після захоплення Авдіївки, у них кожен день це відбувається. В цьому напрямку вони весь час намагались нащупати. Вони були такі, зараз вони там по 4-5 чоловік наступають. А до цього були випадки, коли вони піднімались психічну атаку, скажімо, в двох напрямках, в одному місці там задіяли техніку. Я маю на увазі там район Первомайську, наприклад. От, до, там до 8 одиниць було. А в цей же самий час група до 30 чоловік наступала на Невельське. Розумієте, да? І йшли точно так же, як психічна атака, в повний зріст, через поле, не зважаючи ні на що. От. Ну, то такі у них сказочки особливі. Пане Сергію, чи обірвався в нас зв'язок з паном Сергієм? Так, обірвався зв'язок. І зрозуміло, ми йдемо далі. Зрозуміло, чому обірвався, тому що пане Сергій нині на фронті. Це був Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ імені Якова Гандзюка.